Розкажіть, будь ласка, як ситуація розвивається навколо Бахмута? Ну, тому що ми розуміємо, що ворог намагається далі атакувати, ініціатива у, власне, сторони окупанта, ми чинимо спротив, і найновіша ситуація, ви можете сказати, із перших уст, і розповісти, що відбувається. Ну, вже насправді вже котрий місяць, там 5-6 місяць, ситуація під Бахмутом, це схоже на пекло, але відмічається те, що ворог змушений постійно проводити ротацію свого особового складу. Те, що неодноразово казав в кінці грудня, на початку січня, фактично була повністю після боїв за Солідар виведена зі складу така компанія, приватна компанія повара Путіна. І те, що ми на багатьох напрямках спостерігаємо, то ворог проводить ротацію там на декілька днів, заводить той чи інший підрозділ. Наприклад, в середині січня це були десантники. Видно, що техніка зі складів глибокого зберігання, видно, що це там новомобілізовані, малодосвідчені бійці були, вони там отримали прочухану добрячу, потім затихли, перестали атакувати. Їх відвели, завели нових. І так уже там 5-й чи 6-й підрозділ постійно пробують заводити на Бахмут. Є у ворога мета охопити місто, пробує охопити, але, знову ж таки, поставлена стратегічна мета, стратегічна задача генеральним штабом – це не дати ворогу перерізати стратегічні траси Бахмут-Костянтинівка і Бахмут-Слов'янськ. Ця задача виконується, більше того, в багатьох місцях наші сили пробують контратакувати, просуватися. Там, де ми бачимо, і дуже хотів би зосередити вашу увагу на тому, що на багатьох ділянках оцього бахмутського охоплення ворог там, де не планує атакувати, він знімає сили. Тобто відчувається певна нехватка у ворога живої сили в тій кількості, якій він звик атакувати. Тобто дійсно ворог намагається брати і підтримує той наступ, той темп, ту динамічність ситуації тим, що такою живим м'ясом. Це вже всім зрозуміло. Але характерним для нас є розуміння того, що у ворога є проблеми, коли на інших напрямках, наприклад, Бахмутського цього фронту, там, де він сьогодні, в цей день або в цей тиждень не планує наступу, то ворожої піхоти майже немає. Тобто присутні якісь спешки, якісь резерви, якісь пости, якісь є, але там, де ворог не планує, там, наприклад, йти на той чи інший напрямок, його майже немає, його майже непомітно. От, власне, хотів би ще трошечки познайомити вас, якщо можливо, з хлопцями, які справжніми героями. Це от підрозділ аеророзвідки батальйону «Свободи», який так само, на рахунку якого сотні знайдених орків, бронетехніка, склади з боєприпасами. От, власне, хотіли теж пару слів сказати телеглядачам 24-го каналу, командир підрозділу «Дієго». Так. Слава Україні! Героям слава! Раді вас бачити, і для нас це велика радість і честь, власне, познайомитися з героями, які боронять Бахмут. Бажаємо вам, власне, влучності, успіхів у виявленні ворожих позицій, ну і як найвлучніше і найпекельніше, і вогненніше їх нищити там. Дякуємо вам. Так що ж, дуже ми, власне, раді таким прямо живим кадрам із оборони Бахмута. І, власне, пане Володимире, хотів би вас запитати також про ці тенденції, які ви щойно, власне, згадали, про те, що ворогу, виявляється, на деяких ділянках бракує живої сили. Тобто, якщо порівняти це з кількамісячним, фактично, подіями, які відбувалися так впродовж грудня, впродовж січня місяця, то виглядає так, що цей результат, власне, завдання ворогу щоденних значних втрат, він зараз фактично дається в знаки, він помітний, так? Ну, помітний на збройним оком, не дарма, от, власне, запросив нашого побратима, керівника з одного підрозділу аеророзвідки. Ми бачимо кожне пересування ворога, ми бачимо, коли заїжджають нові підрозділи, ми бачимо, коли вони виїжджають. Вони намагаються пересуватися вночі, але характерним, знаєте, лакмусовим папірцем проблем ворога для нас є. Тоді на яких напрямках ворога було там на кожній позиції десятки, зараз ледве помітно двох орків. І зрозуміло, що по кожному ми наносимо
систему вогневого ураження, наша артилерія, наші міномети, наші піхотні засоби намагаються знищувати кожного ворога, якого виявляють. Але це є певним, знаєте, таким критеріям, коли ми розуміємо, готується ворог на тому чи іншому напрямку до наступу, чи не готується до прориву. Але, повторюсь, дуже складна ситуація, адже ворог постійно тисне, постійно, на жаль, десь пробує просуватися, десь просувається. Ситуація дуже критично динамічна, але, скажімо так, дуже, дуже напружена, але контрольована. Тому наша задача виявляти ворога, знищувати там, де нам зручно, і там, де ворогу незручно. А ви також згадували про те, що відбуваються ротації, і замість вагнерівців, про яких багато говорили в контексті якраз бахмутської операції, з'являються інші підрозділи, тобто домобілізовані, доукомплектовані регулярні частини російської армії, в тому числі десантники, ви згадували, і також техніка зі зберігання, зі складів. Що це за техніка? Тому що ми, наприклад, біля Креміної на Лиманському напрямку з бійцями спілкувалися, то там доволі нову техніку росіяни підігнали, і Т-90 там були, і термінатори, які наші спалювали, так. А яку техніку бачите ви, от що росіяни розконсервовують і кидають на Бахмут? Те, що ми знаходили, те, що ми знищували, це і 2С9 Нона, це і БМП-1 копійка, друга, це і там, в принципі, такі БТР, якісь а-ля 80-ки навіть, по ним видно, що вони навіть фарба там не нова. Тобто, їх привели до нормального стану, їх привели до того, що вони можуть їздити, деякі можуть навіть, на жаль, стріляти, деякі можуть стріляти, не їздити, але видно, що це на швидкоруч відновлені частини. Коли їх заїжджають, вони ледве не на Уралах заїжджають, вони стають помітні на вантажівках, але коли їх там добре, скажімо так, отримують прочухана, то дуже характерним є на всьому Бахмутському напрямку і цю другу армію світу називають мопедними військами або мотоблочними військами, тому що вони отримують ті великі втрати в техніці, їхні підрозділи починають пересуватися на мотоблоках. Тому вже, так знаєте, жартома їх називають мотоблочні війська. Чи вистачає нам вогневої потужності, артилерійської потужності, боєприпасів? Бо бачу, що часом солдати військові наші так пишуть про те, що хочеться дочекатися цієї багатообіцяючої західної допомоги, і мардерів, і Бредлі, і артилерії, яку нам на останніх Рамштайнах там анонсували, наобіцяли, і передають, власне, цей процес триває. Яка актуальна ситуація там в районі Бахмута? Я б так хотів сказати. Я не хотів би казати, що там про проблеми в ефірі. Про проблеми, я думаю, в першу чергу знає Генеральний штаб і вживає всіх необхідних заходів. Але загалом хотів би сказати, що боєприпасів, техніки, озброєння ніколи мало не буває. Чим буде більше боєприпасів, чим буде більше артилерії, чим буде більше коптерів, чим буде більше спеціалістів, які вміють літати, тим ворога будемо знищувати, як то кажуть, в багатократних і більших вибухових масштабах. Тому, повірте, ніхто не хоче там, знаєте, відлежуватися і чекати, і просто чекати, поки служба йде, і кожну міну, кожен артилерійський снаряд використовувати з максимальною користю, максимальною швидкістю, щільністю вогню, для того, щоб ворог просто не встигав утямитися. Тому, чим буде більше артилерії, чим більше буде снарядів, тим швидше ворог буде нести іще більш критичні втрати. І рішення, яке прозвучало від того ж Роберта Броуді Мадяра з його звернення про те, що Бахмут закривають для цивільних. Поясніть, будь ласка, що це за рішення, яка ситуація, із логістикою, зв'язком сухопутним, так, зараз з містом, і чи дійсно волонтери зараз в Бахмут вже не заїжджають? Я б не хотів би коментувати ту інформацію, яку, в принципі, достеменно не володіє, особливо з того, що кажуть інші спікери. Я знаю те, що, в принципі, на нулі не бажано, дуже рідко, наприклад, до підрозділів «Свободи» в складі Національної гвардії на сам нуль не приїжджають волонтери по тій причині, що це дуже небезпечно. Є специфіка війни динамічна, специфіка війни така, що будь-яке розмаскування позицій, будь-яке
ну, скажімо так, лишній рух на позиціях не бажаний. У ворога теж дуже сильна аеророзвідка, у ворога дуже сильні там інші засоби, ті самі орлани, які літають, тому дуже варто на це зважати і лишній раз не ризикувати, а просто Збройним силам Національної гвардії дозволити робити свою справу. Але в будь-якому випадку ми дуже вдячні будь-якій допомозі волонтерам, ми дуже вдячні будь-яким підрозділам, які допомагають як на самому місті, так і на околицях міста. Це є важливим для нас. Я вам дякую за те, що змогли сьогодні з нами поспілкуватися. Вам успіхів у нищенні ворога, в обороні рідної землі. Величезна подяка і батальйону «Свобода», і вам особисто за те, що ви робите. Пане лейтенанте, перемоги всім нам і переможного дня. Дякую дуже.